Дмитро поборов ковід. Розповідає, що хвороба проявилася високою температурою та слабкістю в тілі. Можливості самоізолюватися не було. На щастя, розповідає чоловік, його сім'ю хвороба не зачепила. Саме більше я переживав не так вже за самого себе, хоча я вже підозрював, що у мене за хвороба, я переживав більше за своїх сімейних, оскільки можливість самоізолюватися не було. Минуло вже 200 днів карантину. Щодня кількість інфікованих збільшується. COVID-19 змінив звичний ритм життя. З початком карантину школярі навчались дистанційно. До онлайн-платформи звикали як вчителі, так і діти з батьками. Я розуміла, що тиждень ми так ніби нормально, другий тиждень трошечки важко, а третій вже всім нервово, я маю на увазі, важко. Поступово тиждень-два, і ми дійшли в колію, і, можна сказати, не були б зірвані від процесу такого навчального. Педагог розповідає, що дітям не вистачало спілкування один між одним. Зараз навчання в школах відновили. Карантин вплинув на емоційний стан людей. Люди були такі, знаєте, навіть, мабуть, дещо десь злі, що їх обмежують, тобто той простір, який вони звикли мати, а тут його не було. Карантинні заходи вплинули також і на малий бізнес. 4 місяці повного карантину, тобто сиділи абсолютно без роботи. А з 1 травня в мене було 3 найманих працівника і всіх довелося звільнити. Дмитро розповідає, що 2 тести були позитивними, а відтак курс його лікування розтягнувся на цілий місяць. Мені пояснював лікар, що проблема цієї хвороби саме не в самій хворобі, а в ускладненнях, які вона після себе видає. Лікарі нагадують, пам'ятайте про особисту гігієну, соціальну дистанцію та бережіть себе. Наталія Яваляник, Олег Степанюк, Олексій Олексієнко, телеканал ITV.